Через куріння черкащанин ледь не згорів живцем у власному домі. Житловий будинок загорівся у одному із сіл на Монастирищині. Хоч господар був всередині, першими задимлення побачили сусіди і викликали рятувальників. Пожежники вчасно вивели із будинку 36-річного чоловіка, поки він ще не отруївся чадним димом, а тоді ліквідували полум'я. Прес-служба ДСНС повідомляє, загорілося через необережне куріння потерпілого. Як наслідок, вогонь знищив покрівлю будинку та домашні речі.